Погоріле вікно, пробитий дах та понівечені вогнем речі. Такі наслідки пожежі у селі Лицьовиця. Все сталося близько обіду. Першу пожежу помітила одна з сусідок, кажуть люди. Вона і підняла на сполох. У церкві, коло церкви служить, прибігла, йди дзвоніть, бо горить хижа в Марини. Та ми помотуй через вулицю. Аж від чого, що як, не знаю ми нічого. Як розповідає пан Василь, в їх селі до таких ситуацій готові. Коли стається біда, згуртовуються та допомагають один одному. Ми дзвонимо, нас дзвонять, одну кресу дзвінкує, розумієте? Я одну кресу, і люди це всі збігають, куди, що. То у нас заведено так уже з попольників. До приїзду пожежників люди самотужки почали гасити пожежу. Встановили драбини, зробили отвори у даху і відрами носили воду. Сусіди кажуть, у цьому будинку проживає самотня жінка з двома дітьми. Двоє діточок має робити, все, діти все учать у школі, порядок держать, все нормально. Не на камеру. Нашій знімальній групі жінка розповіла, що горіла спальня кімната і, скоріш за все, винний в усьому газовий котел. Більш за все радіє, що вдома нікого не було. Діти пішли до школи, а вона – на роботу. А от збитки, завдані пожежею, жінці допоможуть відшкодувати, каже Василь Сідор. Ми думаємо, що то після цього розберемося і щось покажемо допомогу сім'ї постраждавшим, які погоріли. Ми збираємо і в селі кошти, збираємо і сільська рада, районна рада виділяє кошти. Ну і Держлісгосп допомагає, всі в місті допомагаємо, щоб відбудувати те, що згоріло. На те, аби в цьому будинку знову можна було жити, знадобиться час. А допоки родині доведеться шукати іншого прихистку.